І в своєму репертуарі виступила Москва. Путіну у кровопролитті на сході вкотре звинувати в Київ, а українське військо обізвав натівським легіоном. Ми часто говоримо українська армія, на самом деле, хто там воює? Там дійсно частично офіційні підрозділення вооружених сил, но в значительной степени так называемые добровольческие националистические батальоны. По сути, это даже не армия, это иностранный натовский легион. У НАТО заяву Путіна назвали нонсенсом. Генсекретар Альянсу Енс Столтенберг заявив, насправді єдиним іноземним військом на сході України є, власне, російське.